Вітаю! Ви дивитеся україномовне історичне шоу «Хісторі». Сьогодні ми поговоримо про загадку філософського каменю. Будь-яка інформація про філософський камінь вважається легендою. Та й хто може повірити, що існує субстанція, використання якої обертає простий металевий сплав у золоті або срібні злитки. До того ж, стверджувалося, що завдяки цій таємничій речі можна наскільки завгодно подовжувати термін життя або створити еліксир, що дарує здоров'я і нескінченну молодість. Таємнича субстанція має назву філософський камінь. Згодом його перейменували і стали називати першоматерією. Довгі роки алхіміки проводили в нескінченних дослідах. Саме вони і створювали основу сучасних наук, таких як металургія або хімія. Але основна їх мета – знайти першоматерію – так і залишалася для них недосяжною. Можна захоплюватися казками про пошук філософського каменю, але реальна історія про нього незбагненно жорстока. Така, що зламала долі тисяч людей. Згідно з історичними документами, першою людиною, що володіла чарівним каменем, став житель стародавнього Єгипту Гермес Трисмегист. Напевно, невідомо, реальний або легендарний цей історичний персонаж. А може бути, йдеться про староєгипетського бога, іменованого Тотом. На гробниці Трисмегиста були знайдені записи, названі скрижалями Гермеса. На камені висічені 13 настанов, звернених до майбутніх поколінь. Слід зазначити, що Трисмегист написав багато книг, але, на жаль, велика частина з них загинула разом з Олександрійською бібліотекою, а інші, згідно з історичними документами, були сховані в тайнику, місце знаходження якого так і залишилося невідомим. Збереглися тільки не дуже вдалі переклади книг першого алхіміка. Таким чином, рецепт першоматерії Гермеса виявився загубленим. Другим власником філософського каменю вважається цар Мідас, який, згідно з легендою, отримав його від самого Діоніса. Говорили, що до чого б не торкався Мідас, все перетворювалося на золото. Звучить красиво, але чи істина це? Відомо, що Мідасу належали золотоносні копальні, що знаходяться у Франції. Можливо, у золоті в його скарбниці немає ніякої таємниці. Сплеск в розшуку рецепту загадкового каменю доводиться на середину 10 століття. Так, одного разу англійський монарх Едуард доручив своєму алхіміку виплавити більше золота, надавши йому усе необхідне для цього досліду. І алхімік виконав замовлення. Золото вийшло дуже високої якості. Декілька монет, що викарбувані з нього, зберігаються у музеях Англії. Ще одна історична загадка. За дуже короткий часовий термін у імператора Рудольфа II з'явився величезний запас дорогоцінних металів у злитках близько 15 тонн. Цікаво, що монарх мав дуже невеликий запас дорогоцінних металів, а тут раптом так різко збагатів. І це золото було на подив незвичайно чистим і високопробним, що у той час було технічно неможливо. Філософський камінь намагалися знайти багато талановитих учених і дослідників. Серед них був Роджер Бейл та Ісаак Ньютон. Є версія, що Ньютона випередив у пошуку першоматерії відомий алхімік Ніколя Фламель. Одного разу в руки Фламеля потрапила унікальна древня іудейська книга. Її продав йому на вулиці убогий старий. Сама книга була в позолоченій палітурці, а сторінки виконані з обробленої кори молодих дерев. Називався унікальний трактат «Книга єврея Авраама». Фламелю знадобилося багато часу і сил, щоб перевести книгу, написану за допомогою древньоіудейських символів і кабалістичних знаків. Причому на першій же сторінці було написано попередження про смерть того, хто наважиться її прочитати. Через 20 років Фламелю вдалося розшифрувати записи в книзі, і він нібито відкрив секрет філософського каменю. Відразу поповзли чутки, що подружжя Фламелей швидко розбагатіло і відрізняється прекрасним здоров'ям. Фламель обзавівся колосальною власністю. І хоча офіційною датою його смерті вважається 1417 рік, багато хто говорив, що Фламель інсценував свою смерть, а сам відправився в Тібет, у містичну і таємничу Шамбалу. У його відхід в Шамбалу можна не вірити, але коли у 16 столітті розкрили гробницю Фламеля, то вона виявилася порожньою. Цікава доля трактату – книга єврея Авраама. Після уявної смерті Фламеля її не знайшли, але вона виявилася пізніше в архіві кардинала Рішельє, підлеглі якого робили обшук в усіх будинках Фламеля після його смерті. Вже у 17 столітті шотландський адепт Олександр Сетон у присутності вчених з найвідоміших університетів розплавив в місткості суміш сірки зі свинцем. Потім додав в суміш невідомий жовтий порошок. Декілька хвилин помішував суміш залізною лозиною, а коли погасив вогонь,
освячені мужі побачили в посудині чистісіньке золото. За наказом курфюста Саксонії Олександра схопили, катували, але він не розкрив таємницю. За допомогою польського дворянина йому вдалося втекти із полону, а у вдячність за порятунок він передав полякові залишки філософського каменю. Але недовго цей артефакт пробув у руках польського алхіміка. Його обдурили при дворі герцога Вюртемберського, де він мав намір показати досвід трансмутації і відібрали філософський камінь. Після цього сліди першоматерії втрачаються. Сучасні учені вважають цілком за можливе існування методів, які трансформують одну речовину в іншу. На жаль, наука поки що не може дати відповідь на це питання. На сьогодні це все. З вами був Антон Воробйов. Напишіть у коментарях свою думку щодо філософського каменю та пропозиції тем для майбутніх випусків. Ставте вподобайку та поділіться відео з друзями. І до нових історичних зустрічей!